Так, сегодня мы смотрим напиток из Синди. Трава марка Караба. Напиток безалкогольный, сильногазованный, соковмісткий. Зроблено в Україні. Состав. Вода артезіанська, цукор, концентрат, лимонний сік. Ароматизатор, лимон, барвник, натуральне маргарин, яблуко. Апельсинова ефірна олія. Такі от сіда. Напій безалкогольний. Зроблено в Україні. Не залишайте пляшки на природі. Без лимонної кислоти, без підсолоджувачів, без консервантів з соком. Коштує 16 гривень. Так, і це десь 40 центів. Такий от напій із Сінді.